Привіт, Україно! 4 липня. Огляд кукурудзи. Трошки раніше зняли огляд соняшнику. Можете перейти переглянути, якщо цікаво, по посиланню в верхній частині екрану. Значить, заходимося ми, ну не знаю, де там Юр, де у нас межа рихлення, десь тут і була. Ну, навряд чи ми і зараз прямо тут знайдемо, прямо от, прямо-прямо. Юра зараз запустить шпіона. І може тоді ми побачимо хоч якусь різницю. Давай я тебе засніму, як ти запускаєш. А не хоче? Хоче? Щось на камері медленно ці. Да, лопастя медленно крутяться. Так що, ну давай, знімай, а я пішов. Значить, що у нас, друзі, по ситуації? Ось дивіться, яка ситуація була. Це було вчора, так? Це було вчора. Ось бачите на краях. Ось таке діло. Це був вітер з дощем. З хорошим, добрячим дощем, але вітерган був сильний. Ну, в принципі, зараз, звісно, так, пройдемося, проглянемо. Боже, я вже розбувся. Проглянемо, ну, по-моєму, тільки на краях оце таке діло. А далі неначе нічого. Значить, ну, зараз ми йдемо по рихленню 100%. Бо тут соломки багато, я так заходив. Значить, висота кукурудзи на сьогоднішній день десь 1,80 м. Ну, десь яка мітличку викидає ось, яка ще не викидає мітличку. Ну, це трошки ж там розбіжність була в сходах, пам'ятаєте, в минулих відосах я ж показував. І тому вона збереглася, ця розбіжність. Значить, ну, по чистоті стелар, як завжди, молодець. По рядкам, ось дивіться, зліва трошки покладена одна. В принципі, далі не бачу. Більш-менш нормально. Зараз проповземо тут, як другий шпигун між рядків. Ага, он! Далі ще є повалена, якщо бачите вдалині. Фокусуватися не буду, бо ми працюємо на 50%, я маю на увазі, по якості. Бо ніяк же з цим об'єктивом нічого не вирішимо. Ось, що тут у нас. А ну далі, зараз проповзимо. Ось, трошки похилена, бачите, відхилена від загального рядку. Але, ну, це не смертельно, це ще нам пощастило, дуже пощастило. Слава Богу, що хоч в цьому пощастило. Так що, в принципі, нагадаю, що тут посіяна Моніка 350 МВ, яку ми брали в НПА Пілігрім. Посилання на НПА Пілігрім я заставлю в описі. Це наш поставник, який вже з якими третій, по-моєму, рік працюємо. Ну, супер, хлопці, нормально. Нормальні семена дають, все продають, все чітко сходить. І я думаю, в цьому році теж порадує. Значить, це ж ми йдемо по рихленню, як і казав раніше. Значить, що там раніше було? Трошки тормозила, якби ця кукурузка, да, на рихленні від тієї, що була на оранці. Але на сьогоднішній день вона вже і наздогнала. Я думаю, ну не буду стверджувати, бо я не бачив ще кадрів з коптера. Юра зніме зараз. Я сподіваюся, те, що треба. Я вам зроблю вставочку і покажу, що до чого. Що там є різниця, немає різниці. Ну, думаю, що немає, бо візуально так, ну прямо грандіозної якоїсь різниці не бачу. Значить, що у нас тут? Давайте попробуємо перейти вправо, все ж таки знайти оранку. І подивитися, що там на оранці. Ну, по чистоті, що оранка, що рихлення нормально, бо стелар спрацював, і тому різниці особливо, якби, немає різниці, точніше. Вибачаюся, звісно, за шум листя, але, ну, по-іншому я ж пройти тут не можу, бо кукурузка розляглася нормально. Так, де ж те оранка-то? Чи, по-моєму, це вже, да? Ага, по-моєму, навіть, ось дивіться, по-моєму, це вже є оранка, бо тут такий цвіт від кукурудзи тільки лежить, я так розумію. Ну, да, трошки цвіту від кукурудзи. Ось. Жовтенький такий.
і бур'янці старі, які пропали. Ось це у нас виходить оранка. Що у нас по оранці? Ну ось дивіться, теж завалені є кукурузки, бачите? Ну вона доверху прямує, і он качанчик вже виходить. Ну, скоро я маю на увазі вийде. Вже відцвілася. Ось. Ну, виходить, що можна сказати, хоча дивіться, тут, ну, мітлицю, ну, вже кукуруза якби викинула, дивіться, якщо там де-не-де, то тут ось все ж таки, типу, якби стартує на оранці, швидше вегетує, якби, ніж на рихлині. Ну, то таке, врожайність розсуде, все ж таки, довжина вегетації теж немаловажливу роль грає. Зараз пройдемо ще далі. Ну, зростом вона теж до 2 метрів, така 1,80 метр, і тут, як і на рихлині, ну ось таке діло. Зараз тут покажемо. Я дуже сподіваюся, що там до посадки все теж нормально, бо ми туди якби зараз не пройдемо. Ну подивимось, чи Юра пролетів туди, чи ні. Якщо так, то я вставку зроблю, якщо ні, ну подивимося самі тоді за кадром точно. Що там і як, чи все там добре. Значить, ну, по чистоті питань немає. Тепер я вам пропоную ще витратити декілька хвилин часу і подивитися інсайдерську кукурудзу нашу, яку ми не показували, яку ми посіяли, там такий свій міні-експеримент зробили. До речі, тільки самі уважні глядачі помітили, що я дещо не показую, якесь поле не показую з кукурудзою, що там, як там. Воно вспливало там на зйомках з коптера, зараз я додам посилання трішечки, там, коли маленька ще кукурузка була, і все на тому. На тому і края були, кінці. А зараз ми поїдемо і покажемо вам теж кукурузку і розповімо про те поле. Там трішки ситуація інша, інша в добрішу сторону. Краще. Тут у нас же ж попередник пшениця, а там у нас інший попередник, який вже подивимося після невеличкої паузи. Отже, ось наша інсайдерська кукурудза. Значить, посіяна тут теж Моніка. Правда, без добрив, бо добрива у нас вже закінчились на цей кусочок. Але тут попередник соняшник, обробіток рихлення. Без дискування, без нічого, просто зарихлили восени. Ну, теж половину там запахали зверху, а звідси, де зараз ідемо, це тут рихлення було. Значить, тут це чудо. По-перше, повністю мітличку вже викинуло, я бачу, або 90%. Ростом воно в основному 2 метри. Ну, вигляд, в принципі, вигляд такий приблизно, як і в тієї, що ми тільки що дивилися. Але при світлі дня і порівнянні цієї кукурудзи і тієї, то тут краще. Тут колір якийсь більш насиченіший і все інше. Але тут, ось дивіться, вона пілюлів отримала від вітрів і дощів більше трошки тут. Ну, вітри у нас на селі були трошки більші, ніж там. На тому полі, і тому тут важче трошки. Вона перенесла це все діло, але, ну, тим не менш, тримається, ну, трошки повело її. Ну, я думаю, при збиранні врожаю, щоб гірше не було, тут все буде нормально і так. Значить, давайте перейдемо десь далі. Качанчики тут вона вже зав'язала, якби. Є і по два, що виходять. Є і по одному, ось таке, ось бачите, тут робиться, ну, таке, скажімо так, ще більш-менш. Ось така тут кукурузка. Інсайдерське поле, ніхто його не показував, ну, сіялося в один час на наступний день. Після того поля, ось бачите, тут ось її, як покрутило, дивіться, рядок як пішов, ось де рядок, і дивіться, як вона похилилася вся. Ну, тут багато, і дивіться, вона вся бочкою пішла, але тримається. Також тут трошки ж вище посіяний штандарт кукурудза. ДФАО 420, по-моєму, у неї ж там трошки більше ФАО. Ну, ми її посіяли спеціально недалеко від дому, щоб, ну, може, там збирання врожаю буде затягнуте, там, чи ще, щоб не їхати за нею за 3-9 земель, а тут вона була недалеко від нас.
Ось таке, ось, бачите, робиться. Ось так. Тут більше, якби, поваляло. Ну, вітер, вітер. Виходить, аж там був паралельно посівом вітер шов, а тут, виходить, впоперек посівів. І от, бачите, як-не-як, ну, я думаю, це з цим пов'язано, і сильніше поваляло її. Ну, нічого, тримається. То саме головне. Так що, ось так от. Я думаю, теж вийшло щось з аеро тут зняти, показати. На цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд. Ось такі ось огляди ми зняли для вас. Ну, будемо сподіватися на найкраще. Чистота поля є, кукурудза є. Правда, що похилена. Ну, то нічого. Дякуємо за перегляд. Приємного перегляду в подальшому. Підписуйтесь на канал. Лайки, дизлайки. Всім до побачення.